Учасник АТО, сержант Нацгвардії Євген Саленко отримав матеріальну допомогу на медикаменти від завідувачів кременчуцьких дошкільних закладів. Нагадаємо, Євген Саленко отримав поранення в жорстокому бою у Широкіно і наразі проходить курс лікування у Кременчуцькому шпиталі для інвалідів війни. Більше розкажуть наші журналісти. Кременчук і досі пам'ятає дивовижне весілля бійця Нацгвардії Євгена Саленка та його тепер вже дружини Світлани. Молодята одружилися 26 вересня прямо у Кременчуцькому шпиталі для інвалідів війни, де боєць проходив курс лікування. Євген по сьогоднішній день лікується у шпиталі. Сьогодні до нього завітали освітяни дошкільних навчальних закладів, щоб матеріально допомогти військовому швидше одужати. Здравствуйте, к вам можна? Здравствуйте. Уважаемый Евгений, от всех заведующих дошкольного учреждения мы хотим вам сказать огромное, огромное спасибо. И хотим, знаете, как бы такую небольшую первую помощь вручить, но это только начало для покупки медикаментов. И мы хотим пожелать вам очень много крепкого здоровья. Управление освіти постоянно помогает воинам АТО, но сейчас решили сделать такую адресную помощь для того, чтобы... Ну, ми знаємо Євгенія для того, щоб допомогти йому в дальнейшому встановленні. Із Євгеном завжди поряд його дружина Світлана. За словами жінки, матеріальна допомога їм наразі необхідна. Чоловікові зробили останню операцію і тепер потрібні кошти на реабілітацію. Перенес 7 операцій вже. І от це була, сподіваємося, остання з всіх операцій. Далі залишився процес реабілітації. Чувствую действительно намного лучше, потому что представьте, когда я очнулся, я вообще не мог ни пальцами шевелить, ни рукой, но только левая рука работала и голова телепалась. А сейчас уже, слава Богу, сажусь, стою. Подружжя відзначає, удвох вони подолають усі негаразди і вже мають плани на майбутнє. Хочу дом либо купить, либо поменять квартиру. Либо построить и заняться с одиноким огородством. Усиленно. Да. Это моя мечта. Ну, я поддерживаю.